З вами, як завжди, Ангеліна Таран та Максим Сербін. І ми хочемо сьогодні познайомити вас ще з одним дуже цікавим гостем, але одразу я вам покажу його роботи. Як то кажуть, знаєш, по роботах мають вгадувати. Ось, будь ласка, ми бачимо прекрасні світлини, прекрасних дівчат. Можливо, зараз хтось з них себе вгадає. Так. Ось, і мені дуже подобаються портретні. І до нашої студії завітав Серж Сердюков, фотограф. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Ну, ми хочемо, по-перше, подякувати, що ти починаєш ранок у нашій компанії. І ти знаєш, от поки ми тут, друзі, готувалися, власне, до інтерв'ю, ми тут за кадром трішки поговорили, і що у тебе от в основному, от зараз, як Таран показує, що все чорно-біле, у тебе специфічне відношення до світла. Чому так? Ну, по-перше, як я вже сказав, перейду на русский язык. Mm-hmm. Фотография появилась черно-белой, поэтому хочется как-то поддерживать эту традицию. Ну а во-вторых, с цветом работать сложнее. Mm-hmm. И пока что мне негде этому научиться. Хотя я пытаюсь. Там есть несколько цветных фотографий. Тарана, можешь найти, пожалуйста, кольорову? Да. Так, звісно. Просто хлопці, поки поговорити. От там все прям чудово, знаєш, от по світлу все прекрасно. Ну, согласен, ну, все-таки, от, як я говорю, хочеться ж як-то рости, і поэтому є вопроси. Угу. Так, друзі, ви зараз можете побачити дуже красиві світлини і Василіси Фролової, так, і Кароліни Ашіон. Ну, незвична Кароліна, от. Як ви обрали ось саме таку композицію? Кстати, спасибо, что вы сказали «незвично», потому что я считаю, что фотографировать девушек, у которых прическа как вчера, позавчера, угу, как будет завтра, одежда, в которой она ходит, там, не знаю, угу, обувь, это, на мой взгляд, вообще неинтересно. Угу. Хочется, и я считаю, что моя миссия – показать девушку в лучшем образе. Возможно, это какой-то мой взгляд, но чтобы она себя увидела с другой стороны, возможно, примерила какую-то необычную роль. Mm-hmm. Кстати, бывают случаи, когда девушки полностью меняют свой гардероб после фотосъемки. У меня таких случаев было несколько. Ух ты. И мне это особенно приятно. Ну, вот так. Mm-hmm. Мы плавно переходим от саме до питання твоєї стилістики. От розкажи про свою стилістику. От ти як фотограф, на що звертаєш увагу, аби у тебе була змога показати дівчину з іншої сторони? Ну, в першу чергу, це те, що я хочу, щоб дівчатки, жінки виглядали як суб'єкт, а не як об'єкт. Це в першу чергу. Ну, в принципі, цим все сказано. Іноді це дуже трудно зробити, особливо, коли дівчатки такі м'які, характеру, там, внешность. Но меня заводит, если можно так сказать. Я считаю, что я добился результата. Угу. Особенно, потому что, когда девушка и в жизни субъект, уверенная, там, угу, бизнес-леди, то, в принципе, это проще сделать. А когда девушка такая мягенькая, все, ну, ты можешь сделать ее такой, и потом она себе еще и понравилась, это высшая награда. У мене взагалі цікаво буде зараз поставити на запитання стосовно підготовки до фотосесії. Наприклад, тому що я два рази працювала з фотографами, і з одним фотографом він, тобто, робив все, що я казала, а наступного разу якраз була та історія, коли з мене, скажімо, діставали щось мені непритаманне. Був яскравий червоний костюм, якісь там такі яскраві танцювальні пози, десь з натяком на якусь сексуальність. І я от хотіла запитати, як взагалі підготуватися дівчині до фотосесії? Наприклад, якщо вона в собі цього раніше ніколи не бачила, а от приходячи до вас, чи ви даєте їй якісь референси, чи вона має якось увімкнути її музику? Мені, наприклад, музика допомагала. От як ви налаштовуєте модель на цю роботу? Ну, інтересний вопрос. В першу чергу, да, референси ніхто не відміняв. Но якщо вже є якесь своє конкретне видіння, просто розказуєш, п'єш кофе, в першу чергу, потрібно довір'я. Угу. Довір'я к фотографу. Угу. Потому что у нас все-таки общество не такое, как в Западной Европе. Поэтому в первую очередь доверие. Ну а потом, если стилист, доверие стилисту. Если стилиста нет, все, что сказал, желательно исполнить. И все будет хорошо. Угу. Насчет музыки не знаю, потому что, скорее всего, вы рассказываете за фотосессию, где очень много фотографий, давай так, давай так. Я в основном делаю постановочную, как, ага, вы заметили. Угу. И это, как правило, нацелено на какой-то один результат.
и вокруг него уже идет какая-то пляска. Если соседние дубли какие-то получились, окей. Но в основном все направлено на один образ, потому что хочется все-таки разговаривать образами, если мы заигрываем с искусством. Да, а ви саме який образ намагаєтеся передати? Якщо ось через дівчат, просто у вас такі фотографії чорно-білі, дуже багато дівчат з якоюсь такою дерзкуватістю, я б сказала. Ну, такий образ і хочу передати. Ага. Щоб мужчина смотрел і не думав там, все, вона моя. А так, як я вам сказав, суб'єкт, щоб він подумав, наприклад, хватить ли у нього денег подкатить. Ага. Или что-то такое. Причому, ти знаєш, я би хотів зробити тобі комплімент від щирого серця. Я хочу зараз, друзі, звернути увагу у вашу ось на цю фотографію. Це українська відома телеведуча Світлана Орловська. В житті вона така міцна, сталева леді з таким ярко вираженим характером. І я зараз дивлюсь на фотографію, і я її впізнаю. От просто зачіска, ось цей погляд сталевий, такий, знаєш, хищний. Ну, погоджуюсь. А чи взагалі ви колись фотографували чоловіків? Чи вам більше подобається працювати з дівчатами? Ні, я фотографую чоловіків, так. І вони так само пластичні, піддатливі під образи? Зовсім ні, але там же ж, як то кажуть, інший результат чекаєш. Тому що жінки це ж все-таки про якийсь соблазн, красоту. Чоловіки більше про особистість. От у мене питання. З ким важче працювати? З дівчатами чи з чоловіками? З мужчинами. Серйозно? Тобто складністю розкритися? Да. Ну, последняя съемка у мене була з актером театру. І він такий хороший актер. Є такий театр «Дах». Наверно, ви знаєте, Влад Троїцький. И там есть такой Игорь Дымов, я недавно его снимал, и практически все удачные образы он сам мне подсказал. Угу. Ну, то есть я его так там попросил, например, если это интересно, я попросил его взять книжку, любимую книжку, он взял Достоевского. Ну, естественно, я там попросил его почитать, но в каком-то нелепом месте, опять же, чтобы как-то зацепить, потому что читать книжку просто в кресле неинтересно. Это была набережная, то есть место, где в основном не читают книжки. Он не боится высоты, он встал на такой бордюр, и я не знаю, сбрасывал эти фото или нет. Ну, короче, он встал на бордюр и начал читать эту книжку на бордюре. На фотографии видно, что это очень высоко, а потом он еще начал одну ногу поднимать. То есть он начал читать, стоя на одной ноге. Но в основном тяжело с мужчинами, да, это правда. Ну, зараз була дуже цікава ідея саме, що якось над містом, трішки експериментально і тривожно, я б сказала. А ще, які от у вас такі, ви згадуєте, фотосесії, да, що вони були незвичайна локація, незвичайна якась задумка? Можливо, є улюблені місця для фотосесій в Києві? Ну, саме любиме – це возвишеності. Ага. Смотрові площадки, криші. Ну, зараз я просто роблю серію «Авер Київ». Типа над Киевом. Почему-то мне вот нравится. Потому что в кадр попадают какие-то архитектурные строения. Плюс мы можем не замечать, но только благодаря фотографии, там, видео, можно увидеть, как все-таки меняется и архитектура, и сам пейзаж, ландшафт. Вот. И фотографируя девушек, ты как бы привлекаешь девушками, но там еще и любимый город. А, і це здорово. Дивіться, у нас є ваші фотографії, ми б зараз хотіли вивести їх на екран, і могли б ви їх трошечки їх коментувати, і ми разом з вами, можливо, будемо задавати якісь запитання. Да, давайте. А скажіть, будь ласка, взагалі портретний стиль вам подобається більше робити, чи ви любите, коли ось є якась ціла композиція, що з додатковими об'єктами, з реквізитом? Більше композиція, ви самі бачите, що таких фотографій у мене більше. Тобто, от, наприклад, дівчинка сидить на рельсах, поймал какую-то такую эмоцию, недовольную, можно сказать. Да, это на набережной, на Подоле, сзади, за спиной Фермонт, гостиница. Девушка смотрит вдаль, почему именно там захотелось сделать, потому что этот мост строят вечность, так. Но когда-нибудь его все-таки достроят, а на фотографии будет какой-то промежуточный вариант. Ну, мне почему-то это нравится, да. Сереж, а чи правда, что каждая фотография – это певная история? Да, міні-історія. Угу. А можеш розказати якусь, от, можливо, ось цю історію? Що тут було? Да, могу. Помимо чорно-білої фотографії, мені подобається от така інтересна ковка, угу. Или от якась ліпніна.
барельефы на стенах, их все меньше и меньше, потому что в основном, вы знаете, это на каких-то царских домах или там сталинский ампир. Вот, там была ковка, девушка подошла, и я увидел среди этого узора, что, в принципе, если туда как бы ставить ногу, то будет тоже такая некая, ну, изюминка. То есть такой как бы паттерн, повторяющийся из ковки, и тут такая нежная женская нога, плюс там фотографии быстро мелькают, но там есть как немножко этот узор уперся в ногу. Ну, то есть есть какой-то конфликт. Угу. А знаєте, ще така є річ, людина кожна людина, у якої є фотоапарат, вона ж думає, що вона фотограф. Там. Починається дуже багато оголошень, там бачу в інтернеті, я починаю, що фотограф, готовий там, зробити там, фотосесію. Але от фотограф для тебе – це що? От, що треба вміти і як розшифрувати це слово, щоб ти дійсно розумів, що ти фотограф? Угу. Ну, в первую очередь, это все-таки пытаться, у меня тоже не всегда получается, но пытаться говорить образом, чтобы была некая многослойность фотографии. То есть мы смотрим фотографию, я вложил одно, вы увидели другое, а Максим увидел то, что мы, и еще и что-то свое. Так, мне, знаешь, Сереж, цікавить те, что ты фанат Хельмута Ньютона. І ось, друзі, я закриваю усі ну, такі прекрасні моменти, але не для ранкового шоу. Ось. І це виходить, що це репрезентація його відомої фотографії. Так. Розкажи про історію. Як народилося ось це? Ну, як ви сказали, я фанат. Мало того, я родився з ним в один день. Гороскоп здесь ні при чому, але це для мене як би дополнительна мотивація. Так. Вот. Увидя эту фотографию когда-то, мне захотелось сделать, причем, как я вам уже сказал, немножко обидно, что все такие и вообще все красивые фотографии какие-то, это, как правило, куда-то далеко. Нью-Йорк, Париж, Киев для меня тоже красивый, поэтому захотелось найти место и как бы повторить, это называется омаж, как бы дань уважения. Дань уважения, респект. Тому, кого ти любиш. Ну от, зробив таку фотографію. А чи була якась реакція від Ньютона? Ну, во-первых, він вже не живий. Хай мені Бог пробачить. Але, можливо, якби був живий, то... Нічого страшного, зато ви угадали, хто мені подобається. Він умер в 2003 році. Аж супруга його, кстати, умерла зовсім недавно. Пару місяців назад. Вона теж була фотографом. Ага. А от як ви ставитеся до жінок-фотографів і чоловіків-фотографів? Хто, на вашу думку, більш професійний? Ну, чи є такі знаки? Пахнуть сексизмом щось. Ну, знаєте, дивіться, ми в студії завжди піднімаємо такі питання, тому що кажуть, от чоловіки, вони кращі кухарі, ніж дівчата, хоча жінки завжди чомусь мають бути на кухні, да, за певним стереотипом. Так само з фотографією. Ну, не секрет же, що мужчин-фотографів більше. Женщини є, на слуху. Вот. Мне нравится Энни Лейбовиц, но чтобы я еще кого-то назвал, затрудняюсь. Ее и стиль, и подход мне нравится. Я смотрел ее мастер-класс совсем недавно, очень много себе почерпнул. И, кстати, вот этого актера, которого я снимал, это уже под впечатлением Лейбовиц. Ага. А ви часто оновлюєте ось свої здібності? Чим вона саме вас вразила, що ви відвідуєте якісь такі мастер-класи навіть онлайн? Ну, в первую очередь, мастерством. Понятно, что у нее там одни селебрити, звезды, но в первую очередь мастерством. Мастерство шикарное. Понятно, у нее там большая команда. Я в большинстве случаев работаю один. У нее команда из нескольких человек. Там отдельный человек, который отвечает за ветер, ветродувом. Знаєте, ну, треба к чому-то стремитися. У мене буде ще таке нецікаве запитання. Зараз діджитал захоплює світ. Є 12-й айфон, на який всі фотографуються. І, в принципі, кажуть дуже часто, що ось камера, вона вже не так потрібна професійна. Можна зробити фото на телефон. Що скажете ви з цього приводу? Отличний вопрос. Во-первых, це просто конкурент номер один для класичних фотографів. Зачем платити гроші? Можна взяти подружку, з'їздити там... Даже в Турцию она наснимает на этот телефон. Во-вторых, у него специфический угол объектива. Ну, у всех смартфонов, не так, только у айфона. Так называемый широкий, который немножко все растягивает.
Ну, это практически не видно, но растягивает. И девушкам это в плюс, потому что немножко присели, и сразу ноги длиннее, чем в жизни. И естественно, что это прям сейчас, не знаю, must have, тренд, как еще назвать. Поэтому да, это... У мене, ви знаєте, друзі, виникло таке бажання, Сереж, я не знаю, як ти до цього поставишся, проте хочеться трішки, ну, не провокативу, а от чогось, якоїсь такої ізюминки. Скажи мені, для фотосесії тобі, як фотографу, натхнення потрібно? Чи це вже от якось настільки автоматично і вже бачення є заздалегідь? Потрібно. Угу. Ну, можливо, навіть в першу чергу. Навіть для того, щоб просто подивитись якісь інші фотографії, ну, впечатлиться этим. То есть обязательно нужно. Автоматики нету. Когда-то у Владимира Познера, вашего коллеги, подслушал, так, что если я перед эфиром перестану волноваться, хотя ему 80 с лишним, так, я пойму, что мне пора уходить. Вот у меня точно такая же ситуация. Я просто до чого це спитав. У нас, коли там приходять творчі особистості, ми там з ними влаштовуємо різні майстер-класи, там ще щось. Я хотів спитати, от як ти поставишся до того, якщо я тобі запропоную зараз зробити один там якийсь красивий кадр Ангеліни? На смартфон? На смартфон, так. Да. Та-ра-та-та. Як? Ну, можна, без проблем. Давай, Енджі, я тоді, дивись, я тоді даю тобі свій. Камера, в принципі, нормальна. Просто хочеться, знаєш, ось в руках потримати роботу від майстра. Так. Що я маю робити? Давайте, робота... Якщо від майстра, то... Ой, так, ой, обережно. Давай, я тобі допоможу. Мені сидячи, стоячи. Сидячи? Угу. Сережа, давай. Зайвий предмет. Карман. Можемо спробувати якось, можливо, щоб ви, якщо ви любите нестандартні фото, можливо, якщо тут має бути планшет, хай буде... Ну, по-перше, давайте я буду командувати. Це, вибачте, я просто тут, видно. Бачите, судді, все. Ну, я попросив би ножку на ножку закинути, раз ви так сидіть, так? Угу. Есть одно маленькое мое правило. Очень часто мы можем видеть фотографии, когда модель к фотографу камеры делает вот так. Ага. Сразу воруется шея и немножко, ну, типа, странно. Мы так не ходим в жизнь. Угу. Поэтому всегда, неважно, там, это какой-то светский раут или еще что-то, всегда немножко от фотографа. Ага. Именно вот голову шеи, да, вот ага. Так. И все. Ножку можно поставить. Ну, ви її как бы... Ага. Нет, закиньте, но поставьте. Ага, все, да, вот так. Да, вот так. Так, дівчата, голову, значить, від фотографа, ніжку поставили. Да. Ну, і так як це ваш канал, можна немножко захватити... Ну, ваш, я вам, глядачі, скажу, що у нас зараз ексклюзивна можливість побачити маленький майстер-клас від Сергова, відомого да, фотографа. Вернуть, да, вот так. І ви слухайте. Видите, ви автоматично, а нужно, і ще й подбородочок чуть так, повыше, да, да. Больше носиком все-таки ко мне. Да, вот а дивитися мені на вас? Чи дивитися? Да, да, обов'язково, да. Я, до речі, не люблю, коли дивляться в сторону. А чому? Ти поховають погляд? Ну, потім будуть зрителі, і ви як будто ігноруєте їх. Ага. Ну, плюс, воно почти завжди наіграно. От, обратите внимание, коли люди смотрять в сторону, почти завжди можна уловити, що вони ждуть все-таки цю птичку. Ага. Сідайте, будь ласка. Таран, я тобі скажу, що ми зараз покажемо фотографію на екрані, зараз надішлю. Ну, тут же ж не ті умови, але ж що я буду вже відмазувати? Зробив, так, а мені все ж таки цікаво, я поставила було запитання стосовно, чи професійна камера, чи телефон. От, на вашу думку, все ж таки, ну, знаєте, от у мене є фотоапарат, він не суперпрофесійний, але останнім часом він у мене лежить і просто пилиться. Я все на телефон, бо друзі кажуть, усі кажуть, та на що той фотик, не тягай його з собою. Що скажете ви, щоб фотографии были крути. Смотрите, чтоб, ну, это такая очень часто используемая тема. Отвечу очень прагматично. На самом деле разницы почти нет, ага. Но есть одна такая серьезная разница. Например, когда началась пандемия и как бы с какими-то такими частными заказами случилась проблема, я начал продавать поштучно фотографии. И если вы сделаете какой-то шедевральный кадр на iPhone, вы максимум, что сможете, это примерно А3 напечатать. Ага. Если у вас будет камера, там полупрофессиональная, профессиональная, вы можете сделать практически любой размер, то есть даже какую-то растяжку там на Гулливер. В этом колоссальная разница. И теперь просто представьте, вы на iPhone сделали шедевр, не знаю, там,
падает самолет, или там, ну, не будем трагедии. Ну, короче, какой-то шедевр. Просто хотілося запитати, що саме маєш на увазі, коли кажеш шедевр? От що це для фотографа шедевр? Ну, є ж на планеті Земля якісь вот знакові фотографії, не знаю, там, Мерлін Монро з піднятим платьем, там. Тобто про емоції. Или там Джон Леннон, який лежить обнажений з Йоко Оно. Ну, є фотографії, які там від ребенка до пенсіонера узнають. І от ви таку зробили, а вона у вас маленька, напечатати куди-то, у вас хтось хоче купити в частну колекцію, або, не дай Бог, музей. А вона у вас, ну, понятно, її теж куплять, але все-таки краще мати такий от запас. В цьому разница. Все остальное, в принципе, три камеры, есть телевичок, есть там широкий, все окей. Сереж, а как ты ставишься до плагиату у фотомистецтве? Меня, кстати, обвиняли несколько раз. У меня в Инстаграме написано photography and homage. То, что вот я говорил, homage, то есть подражание. Ну, были случаи, я, кстати, в комментариях это не удаляю. Потому что как бы, все по-честному. Были случаи, что обвиняли, и даже, кстати, Helmut Newton Foundation прикрепляли комментарию, да. Типа, вы должны подать в суд. Угу. Вот. Ну, никакой реакции не было. В принципе, я все это пишу. Здесь вы видели, в книжке указано памяти Helmut Ньютона. Вот. Как ставлю? Сейчас очень это размыто. Вот есть такая группа «Соль» по продаже искусства, которая возникла во время пандемии, вот. Там я как раз продаю работы. Там очень часто поднимается эта дискуссия, потому что, например, есть фотография. Так. Человек, отличный художник, и гиперреализм, есть такой как бы стиль. Вот он перерисовал фотографию. То есть очень похоже, но это масло, живопись перерисована. Плагиат или нет? Не знаю. Вот. А кто-то возьмет эту перерисованную фотографию, перерисованную картину, сфотографирует. Что это тогда? Поэтому, мне кажется, вот как iPhone и камера, тут, скорее всего, речь, что ты потом с этим делаешь. Если ты сплагиатил и там выставил в Инстаграме, мне кажется, никакой реакции не будет. Если ты пытаешься это продать или при помощи этого как-то продвигаться, конечно, там и завистники, и те, кто теряют. У мене, знаєш, можливо, так і хочеться зробити. Ви вже як професіонал, 15 років, здається, да, ви в цій сфері. І, можливо, є якісь поради для початківців. Я, звісно, розумію, що ринок росте, конкуренція також зростає, але от хтось, хто дійсно хоче, але от має ту камеру, не знає, що робити, як розпочати. Можливо, ви зараз дасте декілька порад нашим глядачам? Да, можна. Ну, всі ці совети будуть лично мої, якими пользуюсь я. Перше. Насмотренность. Причем желательно не СНГ при всей любви. Все-таки этот появилась там, развивалась там больше, школы там есть. У нас же до сих пор нельзя как-то факультативно поучиться фотографии. Вот, поэтому насмотренность. Второе. Как можно меньше, может это странно прозвучит, но как можно меньше делать дублей. Ага. И третье, все-таки стараться говорить образами. Не просто, а давай так, а давай еще так, а давай вот так. Тем более сейчас карточки, это все позволено. Раньше за пленку там нужно было платить. Вот, поэтому вот таких три основных. Насмотренность, поменьше дублей и попытаться говорить каким-то образом. Сереж. Ну, то есть, вот, например, девушка, ну, там целая серия этих фотографий, называется «Черная вдова». Ага. Заканчивается, это немного фотографий, но серия заканчивается тем, что она как бы стреляет в себя из пистолета. То есть сначала убила мужа. Сереж, хочеться уточнити. Ти сказав, щоб робити якомога меншу кількість дублів. Це направлено на те, щоб робити класний знімок з першого разу? Щоб, чи як? От? Я думаю, це більше, щоб не розбалувати себе. Потому что вот это, когда, вы же видите, во всем сейчас, из-за интернета, из-за всех этих возможностей, во всем, достал телефон, поливаешь, так. И при этом ты меньше думаешь. А все-таки, когда меньше дублей, ты будешь больше думать. Ничего, что там у тебя 128 гигабайт, но все-таки думай.
Угу. То есть це на це направлено. Класно. Тобто виходить, ось цю історію з меншою кількістю дублів можна перефразувати на те, що менше дублів, більше думай. Совершенно верно. Слухай, круто. І, Ангеліночка, у нас для тебе є прекрасний сюрприз. Так, ми його всі очікували. Зараз просто, друзі, у вас є нагода подивитися на світлину, яку зробив Сергій Стердюков, у нас у студії фотограф. Енджі, як ти? Ну, я звикла, знаєш, фотографуватися, те, що ви казали, трішечки, може, в півоберта, якось розкрита. А це, взагалі, мені не притаманна фото, але поза, але реально виглядає цікаво. Ти знаєш, я дозволю собі зробити тобі комплімент. Це, звісно, не часто буває, але просто співпали зірки. Я тебе бачу кожний ранок, і от, напевно, мені здавалося, що я тебе знаю. Ага. Але все одно інша сторона, інша фотографія, і знаєш, от з іншої сторони поглянути на тебе. Ти тут сама на себе не схожа. Серйозно? Угу. Ну, значить, так. І треба робити. Кстати, от люди діляться на дві категорії, якщо так. Так. Очень схожі. Те, кому нравится, что они на себя не похожи на фотографии, и те, кому категорически не нравится, типа, это не я. Оце я такой. Да? Угу. Рената Литвинова, у которой очень странные фильмы, однажды сказала так: если вам нравится реальность, угу. Ну, то есть, как вы реально, просто выходите на улицу, крутите головой. Ну, это она, правда, по поводу фильмов угу. сказала, вот можно так перефразировать на фотографии. Я лично считаю, что это, если особенно это за деньги, это какая-то ненужная вещь. То есть сделать фотографии человеку, который такой же, как и в жизни. Угу. Ну, мне почему-то это не близко. Но я могу быть неправ. Или должно быть и такое, поэтому есть разные угу. фотографы. А я підтримую вашу думку, да? Тому що теж, коли була фотосесія, я робила їх в образах. Дякую, це дуже цікаво. Я сподіваюся, що сьогодні, після нашого такого цікавого інтерв'ю, дівчата вже будуть не переживати стосовно фотосесії. Знаю, що можна робити фотографії на телефон, але краще знайти того фотографа, який зможе витягнути з вас усіх тих чортенят, які у вас сидять. Ну, я не знаю. Я, в принципі, задоволена, що мене, по-перше, ще сфотографували в прямому ефірі. Ну, я взагалі задоволена. Ну, сонечко, ти ж у нас зірка. Сереж, ми тобі дуже дякуємо. Дякую вам. Класно. Було дуже приємно. Взаємно. Класні питання про айфон, це взагалі. Да? Топчик. Так. Ми сподіваємося, що ми знайдемо ще ваші роботи вже на якійсь виставці, поговоримо вже потім про виставку. Як тільки щось ви нам кажіть. Обов'язково. Ну, я пропоную, Сереж, все ж таки частіше зустрічатися в нашій студії. Дякую, я залюбки. Ти знаєш, я оце зараз сижу і думаю, у мене є одна проблема. Я собі майже ніколи не подобаюсь на фотографіях. От. Ну, це я не знаю, я не можу це пояснити, просто от ні і все. І, друзі... Ну, ти ж сказав, що ти такий. Так, я це до того веду, я спробую... У мене є бажання скористатися службовим становищем і попросити тебе після закінчення ефіру зробити одну світлину. Мою. Мені дуже цікаво просто, як якось саме ти побачиш, якщо ти не проти. Я не проти, але було б класно, якби я наступного разу прийшов з камерою. Я ж не знав, і тоді я зробив би. А ми можна імпровізували. І, слухай, ну... Просто на телефон, я поясню чому, я не відмазуюсь, так сказати. Просто хочеться зробити близько. От я дивлюсь, mm-hmm. тому що все-таки дівчата, це там, в тому числі і про фігуру. Mm-hmm. Ніякого сексизму, характер теж. От. А хлопці все-таки більше харизма. І от мені хотілося б зробити близько. А на айфон це дуже важко зробити. Ну, а якщо ви переглянули це відео і воно вам сподобалося, я пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі. We'll be right back.